Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Учні Луцької художньої школи продали малюнки і купили авто для 14-ї бригади. По Луцьку патрульні влаштували погоню за 58-річним утікачем. До 14-го була сепаратисткою. Переселенка з Донбасу боїться побачити в армії РФ свого сина. На бойове чергування в Чорному морі ворог терміново вивів фрегат «Адмірал Макаров». Загалом там надії 6 ворожих кораблів, серед них один ракетоносій. Таким чином, напоготові до 8 калібрів. У ЗСУ закликають не ігнорувати повітряних тривог. Сьогодні по території Великописарівської громади на Сумщині ворог здійснив авіаудар. Був один ракетний вибух, попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Крім того, прилетіло і в Юнаківську громаду. Керованими авіаційними бомбами ворог обстріляв дитячий садок. Це все, що від нього залишилося. Звірства росіян тривають. Окупанти на Луганщині жорстоко стратили цивільного за проукраїнську позицію. В окупованому Сватівському районі загарбники тягали чоловіка на допити, а коли зрозуміли, що їм не вдасться нічого вибити, повісили його. Про це повідомив голова Луганської ОВА. Помсту за всі руйнування і смерті ворог отримує вже і отримуватиме ще довго. Наступне відео з околиць Бахмута. Наблизившись у притул до бліндажів противника, штурмовики 3-ї окремої штурмової бригади 1-го механізованого батальйону вдало атакували ворожі позиції. Це відео опублікував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Погані новини є для орків і на Запорізькому напрямку. Туди під'їхали нові оркогрилі. Буде смаження до рум'яної шкуринки, попереджають ЗСУ. Гучно сьогодні було і в Криму. Жителі Феодосії повідомляли про звуки вибухів. Наразі інформації про їх причини та обставини немає. Окупаційна влада ситуацію не коментує. А я нагадаю, що сьогодні окупаційна влада раптово закрила кримський міст. У мережі публікували кадри, на яких видно, що над мостом здіймається дим. Причиною окупанти називають військові навчання, які відбуваються у районі. Відзначу, що минулого разу за 3 місяці після їхніх навчань міст вибухнув. Продали малюнки, купили авто для ЗСУ. Волонтери з міста Атланта з США провели благодійний аукціон, на якому виставили роботи учнів Луцької художньої школи. 4485 доларів, які отримали від реалізації картин, передали школі. Як розпорядитися коштами, вирішували діти, роботи яких були на аукціоні. І рішення було одностайне – допомога ЗСУ. На потреби Збройних сил придбали автомобіль для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, в якій, до слова, служать батьки учнів школи. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! У наступному сюжеті ми розкажемо вам історію жінки, яка до 14-го року була сепаратисткою. Майже все своє життя була впевнена – без Росії ніяк. Нині пенсіонерці з Донбасу болить не лише доля України, а й доля її дитини. Сина, якого в будь-який момент можуть відправити вбивати український народ. Я була сепаратисткою до 14-го року. Про життя до 14-го переселенка з Донбасу розповідає лише ридаючи. Вона з міста Миколаївка Краматорського району на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Слов'янська. Знаєте, літить самоліт гружений, слышно, істребітель гружений бомбами. Тебе слышно, по воздуху вже знаєш, що це істребітель. Він пролітає мимо твоєго міста. І за кілька минут там обух бомби. І земля дрожить, земля дрожить. Знаєте, земля дрожить, це як живе существо, вона як плаче, як просить. Не бомбіть мене, за що? До 14-го року усі мешканці Донбасу, каже жінка, були переконані, що Україні вони не потрібні. Нам всю життя внушали
що ми більше залежимо від Росії. Та події 14-го дали зрозуміти істину багатьом, от тільки, на жаль, не всім. У нас з міста багато посадили на 5 років за сепаратизм, який потім ми в 14-му році зрозуміли, що це. Що нам зовсім не то внушали, що родину треба любити, яка вона не є, ту ж саму Україну. Над її містом не висів прапор Донецької Народної Республіки. Бойовиків так званих ДНР, ЛНР у Миколаївці не було, каже. Мер не пустив. Мера нашого, видиш, ополченці забрали, або русські, або хто вони тоді були, ДНР. І заставляли окопи рити мера міста. У нього там случився інфаркт. У Миколаївці жінка жила в трикімнатній квартирі. До пенсії працювала в торгівлі, а згодом влаштувалася техпрацівницею у місцеву школу. Я проживала з сім'єю. Мама, муж, двоє дітей. Муж умер, мама умерла, діти виросли, пороз'їжджалися. Донька переїхала у Харків, а коли почалась повномасштабна війна, знайшла прихисток за кордоном. А от син жінки... З сином сложно. Він живе в Росії, в Білгороді. Він їздив на заробітки в Росії, там знайшов собі дівчину, на якій женився. Зараз там проживають. Зараз у нас складні з ним відносини. Ну як, відносини нормальні, але... Про політику ми взагалі не розмовляємо з ним. Розмови з сином після початку повномасштабної війни, певнить пенсіонерка, стали зовсім іншими. Дзвоню, а у нього голос дрожить. Він боїться щось сказати. Він говорить, мама, це не говори, мама, об цьому не говори. Син каже, жінка міг би повернутися в Україну, втім сім'ю із дітьми покинути не може. Ми зацепились за війну, він говорить, мама, я, понятно, не пойду своїх убивати, я не пойду своїх убивати, якщо мені дадуть і заставлять, я краще себе застрелю. До війська чоловік, каже жінка, не годиться, має проблеми зі здоров'ям. Але знаючи, що Путіну байдуже, кого відправляти на смерть в Україну, боїться. Я не знаю, що далі з ним буде. Не дай Бог його призовуть в ту русську армію. Говорю, лучше садись тоді в тюрму. Там теж люди сидять. І з сином я не знаю, що я коли дзвоню йому, його голос дрожить. Нині донечанка живе на Волині. Жінці надали прихисток будинку, який облаштували для внутрішньо переміщених осіб. Сюди приїхала, коли котрась із чергових ракет мало не зруйнувала її домівку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Луцьку патрульні влаштували погоню за втікачем. Учора близько 22 години на вулиці Січових Стрільців автомобіль Volkswagen Golf рухався з технічною несправністю. В авто не горіла ліва фара. Сигнал патрульних про зупинку водій проігнорував. Більше того, збільшив швидкість та продовжив рух. У селі Липини авто таки зупинилося. Водій намагався втекти вже на своїх двох. Інспектори його наздогнали. 58-річний керманич не мав ні водійського посвідчення, ні реєстраційного документа, ні страхового поліса. Крім того, державний номерний знак автомобіля не закріплений за жодним авто. На кермувальника склали декілька протоколів. Поблизу Луцька легковик злетів у кювет. Є постраждалі. ДТП трапилось вчора, 23 травня, у селі Буратин Луцького району. 27-річна водійка Volkswagen Polo в'їжджала автомобіль Toyota Avensis, не впоралась із керуванням та з'їхала у кювет. Автівка перекинулася, водійка легковика отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення нейрохірургії. Водії без посвідчення перевищували швидкість у Луцьку. На вулиці Набережній патрульні зупинили автомобіль «Мерседес», який рухався зі швидкістю 94 км на годину. Під час перевірки документів з'ясували, що 37-річний порушник ніколи не отримував водійське посвідчення. Однак це не завадило йому вчинити таке правопорушення вже вдруге протягом року. На вулиці Ковальській поліцейські зупинили автомобіль «Ауді», рухався зі швидкістю 73 км.
кілометри на годину. Керував авто 16-річний водій, який, звісно, не мав посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, у юнака не було реєстраційного документа на авто та страхового поліса. На керманичів склали протоколи відповідно до вчинених правопорушень. На Любомльщині нетверезий чоловік викрав автомобіль. Учора, 23 травня, 25-річний житель Ковальського району повідомив, що у лісі поблизу селища Головне на Любомльщині у нього викрали автомобіль Volkswagen Golf. Завдяки оперативним діям правоохоронців зловмисника швидко затримали. Ним виявився 45-річний житель Ковальського району, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль вилучили, правопорушнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У квартирі в Ковалі знайшли труп жінки. Померла більше тижня тому. Гасили 2 години. Біля Луцька горіло сміттєзвалище. Тут був Паша Мерседес. Репортаж з Низкинич, де служив одіозний Павло Лебідь. Сьогодні у Ковалі на вулиці Мічуріна у квартирі виявили тіло жінки 1974 року народження. Померла жінка ще понад тиждень тому. На місці події працювали працівники поліції та екстреної медичної допомоги. Зі слів сусідів, небіжчиця проживала на 4-му поверсі зі співмешканцем, який приїхав зі сходу України та зловживає спиртним. Під час приїзду правоохоронців він спав. Як нам повідомили у поліції, слідів насилля на тілі жінки не виявили. Пожежа на сміттєзвалищі у Брищі. Сьогодні близько 6 ранку трапилася пожежа на сміттєзвалищі у селі Брище Луцького району. Рятувальникам знадобилось більше години, аби локалізувати горіння. Загасити ж повністю пожежу вдалося біля 8 ранку. На місці події працювали одразу 13 рятувальників. Причину пожежі встановлюють. Народився на Рівненщині, навчався у Росії, а священником був на Волині. Митрополит Павло Лебідь, який зараз під домашнім арештом та підозрюється у держзраді, провів 5 років свого життя у селі Низкиничі на Волині. Успенський храм на території монастиря – перше місце його служіння як священника. Що ж у Низкиничах кажуть про відомого владику та у яку церкву ходять, дивіться у наступному сюжеті. Священнослужитель з українським паспортом та із проросійськими поглядами. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там вже прапорай російські скрізі і все-все-все, а сюди і люди довольні. Відомий митрополит Павло, а в миру Петро Лебідь, нині перебуває під домашнім арештом. 1 квітня намісника Успенської Києво-Печерської лаври затримали правоохоронці. СБУ знайшла докази, які свідчать про те, що він розпалював релігійну ворожнечу, виправдовував і заперечував збройну агресію Росії проти України. Всю Москву передали, вже з Москви дзвонять некоторі благочестиві люди. Ну, що помогимо Господь спастись. Як же український митрополит, який запевняв, що він і його паства завжди на боці України, міг так учинити? Священнослужитель народився не десь в Росії, а в селі Борбен Рівненської області. Світську освіту отримав у Луцьку, а релігійну вже у Московській духовній семінарії. Після її закінчення Павло став настоятелем Успенського монастиря в селі Низкиничі на Волині. Тут колишнього настоятеля добре пам'ятають старші люди. Ось пані Галина каже, що тодішній Павло Лебідь і нинішній – це дві різні людини. Для мене шок. Я бачила, як він в тих ципах. Я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю. То для мене був дуже великий шок. Дуже великий шок. Ну, раз він так зробив, як то кажуть, то Бог йому суддя. За 5 років, які Павло Лебідь провів на Волині, не обійшлося без скандалів. За його правління у храмі знищили унікальний бароковий іконостас 18 століття. Тодішній настоятель вирішив позбутися пам'ятки, бо та була у незадовільному стані. Замість того, щоб віддати у музей, грозився спалити. Зараз рештки іконостасу реставрують. Надалі він перебуватиме у музеї. Про це і не тільки ми хотіли поговорити з теперішнім настоятелем обителі архімандритом Вікентом.
студенті – Мазуром. Він очолює монастир з 2020 року. Обійшовши всю територію, намісника не знайшли, на телефонні дзвінки він не відповідав. На подвір'ї монастиря тихо, храм зачинений. У іконній крамниці нам сказали, що хтось з монахів точно є на території. Леонід якраз порався із землею і поспілкуватися не відмовився. Чернець каже, що у цьому монастирі проживає вже четвертий рік. Про владику Павла багато сказати не може. Він монах, він сам має знати, що йому можна робити, що ні. Що? Він сам знає. Він владика, він сам буде відповідати перед Богом не тільки за себе, а й за нас. Що нам до нього? Людину не заставиш робити те, що ти хочеш. Кожна людина робить, що хоче. От чого є святі, є іуди. За словами Леоніда, у монастирі сьогодні постійно мешкають троє ченців. За подіями в Україні стежать і щиро не розуміють, який зв'язок може бути між УПЦ МП та Росією. Як і ці жінки, яких ми зустріли на території собору. Скільки років побудований вже тут, як то кажуть, на Україні, а ми виросли тут, як то кажуть, в місті, в селі, що, і з якою ми можемо бути зв'язані з Росією, слухайте. Дальше. Так само намісник, всі в церкві моляться за Україну, за правительство наше, за всіх моляться, за воїнів, все. Що, ну, до чого ж тут Росія? Село Низкиничі невелике, тому так склалося, що більшість прихожан Успенського храму – мешканці Нововолинська. У 2019-му селяни робили спроби покинути московський патріархат. Тоді низкиничани зібрали збори та прийняли рішення про перехід. Паралельно ж монахи провели свої, де одноголосно з іншими прихожанами проголосували проти переходу. Всі вирішили, що ми залишаємося у нашій канонічній православній церкві. Таке рішення одноголосне всіх людей. Вони не були зігнані, вони не були примушені, вони добровільно всі поприходили і сьогодні добровільно поставили свої підписи за те, щоб ми в дійсності Українська православна церква. З того часу питання московського патріархату самих Низкинича гостро не стоїть. Частина людей просто перестали відвідувати храм після повномасштабної російської агресії. Я не хочу, щоб була російська церква. І все. А коли не перестали хочу. Ходити? Перестала, як почалась війна. І не хочу. Через те, що тут нема справедливості. Пані Галина пригадує нещодавній похорон загиблого героя із Низкинич. Каже, люди чекали, що молитимуться українською мовою. Хоча б раді поваги тих солдатів з тими прапорами. Міг він, хоч отче наш по-українськи сказати, ради них. Вони ж за Україну життя віддали, а не за кацапів, які гвалтують, вбивають наших діток. Манюні, він то говорить по-українськи, вміє. І вче наш міг, раді поваги тих солдатів. Проте парішнього намісника Низкиницького монастиря Вікантія люди відгукуються добре, бо, кажуть, він навів на території порядок. Утім, чому настоятель досі залишається у московському патріархаті, не знають. Моя позиція – українська церква. Я свою позицію не міняю. Держава, війна, хлопці гинуть. Проти батюшки нічого не маю. Хай править, як править. Він господар, він того вартий. Ну ні. Ба більше, Низкиницький монастир має українське коріння, певнить місцевий історик Юрій Валінець. Його фундатор Адам Кисіль, який похований на території святині, належав до Київської митрополії, яка у той час підпорядковувалася Костянтинопольському патріархату. Адам Кисіль – це був один з тих, хто прийняв пункти заспокоєння руського народу, згідно якого в Речі Посполитій було визнано православ'я на рівні з католицизмом. Один із фундаторів Києво-Могилянської академії і так далі. Тобто це людина, яка досить знакова для нашої історії, яка прямо захисник суто українського православ'я, не російського, а українського православ'я під Константинопольським патріархатом. Історик розповідає, що у 19 столітті, коли храм підпорядковувався російській церкві, під час богослужіння молилися українською мовою. Про це свідчать архіви. Там прямо писалося, що всі громади, тобто всі люди навколишніх, всіх збігалися, щоб послухати мелодійний спів українською мовою. Спеціально хор тренувався для того, щоб українською виконувати пісні і так далі. Навіть той самий священик змушений був тренуватися. Але це говорило про цю духовність нашого народу, те, що ми все ж таки бачали себе як приналежними до української церкви, і ми цю тенденцію маємо зберігати. Марія Вавронюк, Василь Марещук, 12 канал.
А тим часом Волинська єпархія ПЦУ збільшилась на 2 парафії. Воз'єднатися з Православною церквою України вирішили громади сіл Воля Любительська Ковальського благоучиння та Седлище Старовижівського. На зборах парафіяни проголосували про вихід з УПЦМП та входження до ПЦУ. Митрополит Луцький Волинський Михаїл задовольнив прохання громад. Відзначив, що священники обох приходів вибір мирян не підтримали. Станом на сьогодні, після початку повномасштабної війни Росії проти України, 47 парафій, 3 разом із настоятелями, змінили юрисдикцію і приєдналися до ПЦУ. З часу одержання Томосу – це 128 громад і 16 священнослужителів. І на завершення релігійні свята відзначатимемо по-новому. Православна церква України сьогодні затвердила повний перехід на новий календар. Тож уже з 1 вересня більшість християн України зможуть відзначати релігійні свята по-новому. Різдво буде 25 грудня, а не 7 січня. Так само змістяться і інші свята – Покрова 1 жовтня, Водохреще 6 січня і Миколая 6 грудня. Рішення про перехід на новий календар ПЦУ ухвалила на Архієрейському соборі, зібрані усіх єпископів. Формально потім перехід ще має схвалити помісний собор церкви 27 липня 2023 року за участю мирян. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!